Ну так, дійсно, в Кременчуці собі бійцівська собака напала на дівчинку. Пес накинувся на юну велосипедистку, покусав її за ноги. Та, щоб порятуватися, вона стрімко видралася на дитячу гірку. Агресивну тварину зупинили прохожі. Власниця ж надягати на улюбленця намордник відмовилася. От... Можемо подивитися так. Цю історію, так? Хорошо, як мені його к людям приучати? Намордники приучають. Так, і це ще не все. На Ірину Козачук із Вінниці пес напав під час пробіжки та вкусив її за ногу. Дівчина дуже налякалася і одразу звернулася до лікаря та зробила щеплення від сказу. З того часу минув рік, Ірина переїхала у село під Києвом і тепер бігає іншими парками. Втім, і так знайшла проблеми. Під час пробіжок на неї постійно нападає вуличний пес. Зараз Ірина Козачук із нами на прямому зв'язку. Ірино, вітаємо вас. Вітаємо, Ірино. Вітаю. Чи так. Не страшно вам бігати, знаючи, що поряд агресивний собака? Ну, після того випадку, як мене вкусила собака, завжди я насторожена і завжди таке враження, що може вибігти десь злий пес. Хоча я ніколи не боялась собаки і завжди до них дружелюбна. Але виявилося, що не так все. Слухайте, ця проблема існує, про неї, знаєте, ви, скоріш за все, інші знають, а до комунальників, може, звертались, щоб вони вирішили цю проблему? Зверталась, я дзвонила в притулки до тих людей, які спеціалізуються і займаються тими питаннями, але вони відповіли, що це дуже поширена проблема, нема куди собак забирати, нема добре. Куди, тому... Як захищаєтесь сама від цього вирішувала. Пса? Я не знаю, я просто зупиняюся і перечекаю, поки він прогавкає, і біжу далі. Вже не знаю, реально страшно. Так, але зараз уявити. Вже, можливо, він мене вже більше впізнав, і я вже, легше, не так. Такий, вже не такий агресивний. Але все рівно, наприклад, в лісі є стежки, де можна пробігтися. Зайвий раз я туди не побіжу, тому що реально страшно. Треба бігати хоча б там, де люди мене почують. Ви бачите, просто собака вам натякає, що може вам не треба бігати. Ну, це вже увійшло в мою звичку. З чоловіком ми бігаємо щодня вже протягом десь 3-4 років. А собака щодня. Нападає тільки, коли ви сама, чи коли з чоловіком так само? Сама, коли сама. Угу. Тобто чоловіка він все ж таки побоюється. Ну, на чоловіка також нападали 2 рази, йому штани рвали, поки він йшов на роботу. Ну, такої. Досить агресивна поведінка. Слухайте, в Солом'янському парку я також минулого року бігала щодня, то один випадок також був нападу на мене. Правда, вона не вкусила і хазяєва вчасно забрала собаку. Не знаю, чого я їх так приваблю. Ну, ви симпатична, тому і приваблюєте. Ірина, ми надзвичайно вам вдячні і в будь-якому разі бажаємо, щоб собаки, якщо і підходили до вас, тільки там, не знаю, лизнути чи просто, аби ви їх погладили, так. Але в жодному разі не з агресією. Дякую. Це була Ірина Козачук. Давайте спробуємо з'ясувати, що провокує собак на агресію, на агресивну поведінку, на нападати на людей. Як захиститися та в яких порід спостерігається найбільша агресія. Кінолог Владислав Плахтій та його вірна подруга Ірина стануть нашими віртуальними гостями буквально за декілька хвилин. Це твій день. Ми продовжуємо тему, яку ми зараз обговорюємо. Вона така досить цікава, тому що стосується, ну, чисто теоретично, кожного. Абсолютно. Усіх. І вона не має терміну давності. Так, це собаки. Вони інколи приємні, чемні, миленькі, кумедні, а інколи агресивні. Тож, просто зараз говоритимемо про те, як убезпечитися від агресивних собак, як зрозуміти, що тварина готова до нападу, та як оборонятися. Наш Данішевський шукає відповіді на ці запитання і вже зустрічається з кінологом Владиславом Плахтієм та його найкращою подругою Іриною. Хорошо,
как мені його к людям приучать? Намордники приучать. Це не була Ірина, і, звісно, це не був Владислав Плахтій. Це історія, коли ми вам розповідали про напад собаки на людину. Тут, скоріш, треба не собаку дресирувати, а цю жінку, яка не може впоратися зі своїм псом. Іноді дійсно саме так і відбувається. Так чи інакше, Данішевський, а також Владислав Плахтій і Ірина вже на зв'язку зі студією. Дені, привіт. Скажи, будь ласка, що вірніше зараз буде сказати? Обережно злий пес чи все ж таки увага, чемний собака? Друзі, увага, чемний собака. З Іриною ви вже, власне, знайомі, і ви знайомі, і наші глядачі знайомі, так само, як і знайомі вже з Владиславом Плахтієм. Вітаємо вас. Сьогодні разом з Іриною будемо говорити. Ірина нам буде допомагати розбиратися у цій ситуації, так, як себе захистити і як взагалі розібратися у цій ситуації. Тож, Владе, перше питання до вас. Чому взагалі так трапляється? Чи є якісь можливі передумови, чому собаки взагалі нападають? Ну, зазвичай причини дві. Перше, це територіальний захист, собака захищає свою територію, те, що ми можемо дуже часто на вулиці спостерігати. А причина друга, це собаки лякаються, і вони вже відповідно захищають себе, вже себе, свій стан здоров'я. Варіанти, коли людина провокує. Дуже часто самі люди це роблять. Люди, діти, найчастіше діти. Скоріше, це прояснюється вторгненням. Приватна територія собаки, але ця приватна територія може бути будь-що: подвір'я, під'їзд, квартира, тобто не обов'язково там лежанки чи щось, що завгодно. А чого лякається тварина, що її може злякати? Якісь різкі прояви дій до собаки, наприклад, швидко підходити, або буває, діти підбігають до собаки, там погладити, а собака до цього не готова. Або, як, наприклад, ну, звичайно, та ж сама територіальна цілісність, різко знаходиться чужак. І починає, відповідно від того, що він різко це зробив, вони відповідно швидко відповідають йому. А якісь, я не знаю, можливо, такі реакції, якщо там почати поруч махати руками якось, чи просто якось нахилятися, це теж може стати загрозою? В принципі, так. Якщо ось так, от, наприклад, згори до собаки підходити, зверху завжди, це сприймається як напад. А вже собака буде реагувати чи ні, це вже залежить від соціалізації. Що в жодному разі не можна робити перед собакою? Намагатися, якщо ми говоримо про собаку, яка ще не агресує, це намагатись її там якоюсь палкою налякати чи якось там нависати, підбігати одразу, намагатись погладити, особливо по голові. Ось зараз вона облизується, до речі, це означає, що їй дискомфортно. Тобто, коли ось так от зверху ми нахиляємось, починаємо якісь такі дії проводити, собака може облизуватись, і це означає такі перші прояви дискомфорту. Дуже рідко, коли собака одразу починає бігти і кусатися, це дуже рідко, бо частіше вона перед цим повідомляє. От з приводу повідомлення, які можуть бути реакції від собаки, як можна зрозуміти, що вона готується напасти? Дивіться, є перші три прояви, які насправді не очевидні, да? Багато людей не знають. Перше, це собака починає облизуватись мордочкою, язиком. Вона говорить про те, що відбувається, їй некомфортно. Після цього собака починає, ну так, як на чистому, нас зівати. Так. Третій рівень, вона починає відвертатись. Тобто ви до собаки, а вона від вас максимально прибирає морду, дивиться в іншу сторону, ну не реагує в принципі. Вже після цього собака починає насторожуватись, робить ось так вухами, а вже після цього може починати показувати зуби. Зазвичай можна легко впізнати за складками на носі собаці, коли вона проявляє. Як можна себе у такому разі захистити, якщо все ж таки сталося те, що на тебе нападає собака? Які перші дії, що ви можете порадити? Тут, звичайно, перше правило — не попадати в таку ситуацію. Це, звичайно, заздалегідь її побачите. Тобто, якщо ви йдете повз зграї притульних собак, варто обійти її зовсім іншою дорогою. Багато людей нехтує цим правилом. Але якщо ж, на жаль, ви потрапили в цю ситуацію і сталося те, що сталося, потрібно що робити? По-перше, йти повільно, але не дуже повільно. Чому? Собаки навіть безпритульні звикли до певного ритму людей.
якщо людина починає різко йти дуже повільно, їх це може викликати настороження, щось не так, щось відбувається незвично. Або, наприклад, якщо ви починаєте тікати, це вмикається інстинкт здобичі, і вже собака намагається навздогнати і вхопити. Тобто людина сама спробувала. Тобто йдемо тим самим темпом, яким ми йшли? Так, максимально нейтрально. Звичайно, бувають ситуації, якщо ви йдете з пакетом їжі, до речі, буває таке у людей літнього віку, коли йдуть з пакетами їжі, безпритульні собаки підбігають, намагаються вхопити. Тут варто все ж таки щось дістати з пакету, якщо час є, це залишити і піти далі, щоб собаку, мовно кажучи, ласували тим, що залишилось. Відкупитися, так би мовити. Так, можна і так сказати. А скажіть, а чи є взагалі якісь окремі породи, які можна вважати більш агресивнішими за інші? Дивіться, до речі, цікаве питання, дуже часто його чую. Річ у тому, що цуценята, які народжуються однієї породи від тих самих батьків, ну, умовно кажучи, вони всі разом народились, вони будуть мати зовсім різний набір генетичних модифікацій, і в них життя буде складатися зовсім інакше. Хтось буде більш ніжний, хтось буде більш злий. Тому це залежить від конкретної, скажімо, собаки, а не від породи. Є стереотипи, але це лише стереотипи. Дякуємо вам, Владиславе. Владислав Плавтій щойно дав нам корисні поради, гадаю, можна їх буде собі занотувати. Ну, а ми передаємо слово вам, студія. Дякуємо, Дені, дякуємо вам, Владиславе. До речі, Ірині сьогодні... дякуємо. До речі, дякуємо. Так, Ірині дякуємо, тому що сьогодні в Аргентині відзначають День собак, тому переказуйте Ірині вітання від програми «Твій день».